Ветеран війни Микола Михайлюк від 7-ї ранку на ногах. З Кам'янця-Подільського добирається у госпіталь на лікування. З перекрестка оттуда добралася півчаса, ще 40 минут, або 45. Вон ще бабушка ззаді. А тому що люди попередили, що не ходять, забастовка не ходять маршрутки сюди. Тому і не стали чекати, щоб не померзли трохи та пішком. На попереджувальну акцію протесту пацієнти і медпрацівники обласного госпіталю ветеранів війни вийшли, аби домогтися повернення на маршрут 41-го автобуса. Кажуть, автобуси з полученням Хмельницькі-Карпівці не задовольняють їх якістю перевезень та обслуговування. Ми не хочемо вас як перевізника, забирайтеся. Правильно. І вони кажуть, рішати. Хай запускають той 41-й, хай ходять, вирішують, а потім вже собі кажуть, чи знімати його, чи не знімати, якщо на то пішло. Ну там виходить, хто більше грошей заплатить, той більше має. Ці автобуси, які затверджені маршрути міжрайонного значення, а хазяїн ті Крутенчуки, любі маршрутки, які до нас заходили, вони почали з цими водіями воювати. 41-й ходив регулярно, всі, ніяких скарг, взагалі ми всі були дуже незадоволені, тому що він по графіку, яка погода не була, щоб не було, він по графіку, ми знали, що на трасі кожні 20 хвилин він там є, вони тиждень регулярно походили. І вже виходить, що вже все вчора відмінили. Як пояснив перевізник 41-го маршруту лісові Гринівці аеропорт Василь Ковальчук, працювати його водіям заважають. Нам перекривають дорогу. Хто перекриває? Воюють. За два дні я заробив 4 протоколи по 1700. А чого вам протоколи? З вами не хочуть їздити, хочуть з людиною їздити. З чиєю допомогою це все зробили? Тільки з вашою. Ви скажіть, чого вам составили протоколи? Протоколи посоставляли. Там транспорта до чого хочете може пристати. І щось ваші не штрафують, а наші всі. Представники перевізника автобусного маршруту Хмельницький-Карпівці звинувачення відкидають. Слухайте, у нас таких повноважень нема, щоб ми не розрішали 41-му. Начальник управління Укртрансбезпеки області Віталій Дзюба ситуацію зі штрафами пояснює так. 15.01.2018 року був зафіксований факт здійснення перевізником пасажирських перевезень на маршруті загального користування без відповідних документів, які надають йому право здійснення на даному маршруті. Згідно законодавства, відсутність документів передбачає накладення штрафної санкції в розмірі 1700 гривень штрафу. Накладалися також і на Крутінчуків, і на всіх інших перевізників, які порушують законодавство України про автомобільний транспорт. У Хмельницькій райдержадміністрації, яка є замовником транспортних перевезень, жодних пояснень щодо вимог протестувальників ніхто не надав. У робочий час керівництва району на місці не було. Тим часом протестувальники пообіцяли наступного понеділка перекрити трасу міжнародного значення. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.